Доброго ранку, шановні брати та сестри. Мене звати пастор Дмитро Богуш, і я сьогодні б хотів поділитися з вами словом, яке записано в Євангелії від Луки, 7 розділ, 23 вірш. Блаженний той, хто через мене не спокуситься. Іоанн не тільки проповідував та й хрестив, але й бувши пророком, викривав Ірода, який, до речі, боявся його, знаючи, що він чоловік праведний та святий. І беріг його із задоволенням слухав його проповіді. І все ж таки під тиском іродіади, дружини Филипа, брата свого, зв'язав його і посадив у тюрму, тому що Іоанн казав йому: не повинно тобі мати її. Опинившись в тюрмі, Іоанн запитав Ісуса, чи справді ти Месія, який повинен прийти чи нам чекати іншого. Якщо після початку твого служіння я опинився не пастиром твого народу, а у тюрмі. Скоріше за все, як і багато євреїв, Іоанн сподівався, що Ісус візьме політичну владу над Ізраїлем, але Христа була влада духовна. І доказом того було те, що сліпі прозрівають, криві ходять, прокаження очищаються і глухі чують, мертві встають, і убогі звіщується Євангелія. Ці слова нагадують нам про те, що Божий шлях може бути іншим від наших очікувань, блажен. Той, хто через Ісуса не спокуситься, а вірить і слідує за Ним, приймаючи Його волю. Пам'ятаймо, що справжня влада Ісуса це влада духовна, яка приносить зцілення, надію і спасіння. Нехай ваше серце буде сповнене вірою і довірою до Господа навіть у часи випробувань. Хай Бог благословить вас, зміцнить вашу віру і дарує вам мир. Амінь.